Привіт! Сьогодні хочу вам розказати ще про баклажани. Аномальні зливи, 3 тижні, я вже стомилась про це казати, але все заливає водою. Баклажани мої хворіють, не дивлячись на те, що це гібриди, все я намагалась зробити вірно, але те, що я не можу вплинути на погоду, я не можу на це вплинути. Деякі сорти хворіють, дуже сильно хворіють, але не дивлячись на це, вони рясно зав'язують урожай. І я хочу вам показати хоч один з позитивних моментів, що саме в мене виросло з моїх баклажанів і який я урожай сьогодні зберу. Давайте подивимось докладніше, які тут в принципі я отримую урожай, не дивлячись на те, що в мене аномальне вологе літо і у нас тут озеро на нашій ділянці. Ось погляньте, це сорт Анет. Я вам хочу сказати, в принципі, з усіх сортів він такий найбільш стійкий. Ось такі баклажанчики, бачите, які зав'язали? І тут ще один у нас є. 2. Далі ось іще поруч, почекайте, ще сорт Анет. Ой, ось ще хороший. Зараз вам покажу Тіренія. Це дуже дорогі гібриди, які я купувала. 15 насінин, вони коштують практично 50 гривень. Але вони надзвичайно хворобливі. З усіх моїх баклажан це найбільш хворобливі виявились. Це для мене, чесно кажучи, відкриття. Але перший баклажанчик ми з'їли саме даного гібриду. Ось погляньте. Ось такий баклажан. Він, можливо, переріс, але це за тиждень він такий. Він на минулому тижні був маленький. А ось такий виріс за тиждень. Зав'язалось їх не досить багато, тому що ось хворіють дуже ці кущі. Ось тут можна подивитися, вони і фітофтороз, і гнилі якісь додаються, але нічого не можна вдіяти. Ніяка профілактика і лікування не може бути, тому що дуже багато дощів. Просто заливають їх. Вони, звісно, цього не люблять. Хочу вам ще показати мій улюблений сорт. Це Міледа. Ксюша, тримай. Один, ще один. Ось бачите, які чудові плоди зав'язались. Хоча вони грязненькі, але вони наші. Так, доця? Так. Ось іще тримай. Чесномаки трошки під'їли. Під'їли, так. Да. Ось іще у нас. Ось. Ще маємо, тримай. Ось іще маємо. В принципі, зараз покажу ще сорт Бібо є. Як вони виглядають. Це сорт у нас Альбіно. Лишився пакетик знизу підписаний. Ось на цьому один такий, бачите? Не досить великий, але він є. Тут ще є, але потрібно, мабуть, зрізати. Цей трішки менший, тому що він там всередині, йому не вистачає живлення. Зараз ще в іншій частині у мене теж є такі біленькі баклажанчики. Це сорт у нас Бібо. Ви бачите, теж зав'язав. Ой, зараз. Доволі таки хороший. Тут ще ось один маленький є, сусідній є ще маленький. Ось, вибачаюсь, ось ще один. Це ще, мабуть, хай поросте, тому що вони трішки пізніше почали плодоносити, ніж інші. Це в нас сорт Епік. До речі, вам хочу сказати, що не хворіє, тут тільки він просто розвалився від того, що був надзвичайно великий плід. Досить таки масивний, хороший баклажанчик. Теж візьміть на замітку, що хворіє не відразу. Трішки листочки є, але в принципі тримається. Ось погляньте ще сорт Анет. Доволі такі хороші баклажани. До речі, він доволі таки стійкий до хвороб, я вам хочу сказати. Трішки хворіють, не досить багато. Хочу вам показати свій урожай баклажанів на 29 липня. Він доволі таки хороший. Це вже другий на минулому тижні. Я зібрала, звісно, менше, мабуть, в 3 рази. Але ось такий, не дивлячись на те, що досить несприятливе літо заливає просто дощем. Але урожай вони все-таки віддають, ці баклажани, з останніх сил, тому що дуже сильно хворіють і їм надзвичайно багато вологі. Щось робити я б з величезним задоволенням, але просто це не дає зробити погода. Все змивається просто дощами, з грозами, з градом, з усім іншим. Але не дивлячись ні на все-таки мені в цьому році все-таки вдалося виростити, не знаю, чи це останній мій урожай, але ось такий він. Тому всім бажаю гарного настрою, до зустрічі, нехай всім щастить, вам багатих урожаїв і до зустрічі. Ксюня, ти щось? Підписуйтесь
помідори.